Поруч знаходяться горіхи. Це його улюблене. Це. От бачите, от спорткуємо. Можна краще це робити, є спеціальний такий ножик з такими щіточками. От ми його відгортаємо, і от ми маємо. Михайло вирощує білі та чорні трюфелі. Для цього треба посадити посівний матеріал – міцелій, після чого протягом 4-5 років можуть зійти гриби. Міцелій робиться з подрібленого гриба. Чоловік каже, спочатку він не приймався, тому перший врожай зібрав минулого року. Треба вдосконалювати було саму технологію вирощення міцелія. Він закладається при певній температурі, йому потрібно все, щоб було все стерильно. Є свої складності вирощення самого міцелія. А трюфель сам посіяли і чекайте. Трюфель любить рости у лісах горіхових, букових, грабових. І фундук теж він любить, ліщина. Посадка робиться десь 25-30 до 40 см від самого дерева. Робиться ямка, як можна поглибше. Глибина може бути від 15 до 20-30 сантиметрів. От так. Засипається міцелій. Потім поруч робиться, притискається нижня частина. За словами Михайла, після того, як викопали гриб, його треба очистити щіточкою та поставити зберігати в холодне місце у рис. Так він може стояти кілька місяців і залишатися свіжим. Також можна його заморожувати. Для цього чоловік облаштував собі лабораторію. Трюфель по злітці, він заморожений шоком. Тож властивості зберігає. Він зараз виглядає як камінь. Це білий трюфель, він виглядає тут звичайно як чорний. За словами Михайла, гриби можна подавати як приправу до піци, яєшні, сиру чи салату. В Україні ціна за кілограм білого трюфеля – приблизно 30 тисяч, за чорний – тричі дешевша. Зараз Михайло вирощує гриби, щоб робити з нього міцелій. Також додає до страв. Юлія Трач, Катерина Дремлюга. Новини на Суспільному. Буковина.